Dobry wieczór Państwu. Mówię dobry wieczór, gdyż zapewne będziemy emitować tę rozmowę w Polsce wieczorem. Jesteśmy we Lwowie, w Pałacu Kultury imienia Chnata Chodkiewicza i w siedzibie Lwowa Miasta Literatury UNESCO. Raz jeszcze bardzo dziękujemy za gościnę. We Lwowie spotykamy się z aż trojgiem w tym roku ukraińskich autorów nominowanych do Literackiej Nagrody Europy Środkowej Angelus. Dzisiaj porozmawiam o tej książce i o drodze literackiej z Kateriną Babkiną, autorką książki o przepięknym tytule Nikt tak nie tańczył jak mój dziadek, w tłumaczeniu przepięknego Bogdana Zadury. Nikt tak nie tańczył jak mój dziadek Kateryny Babkin. Ukazało się nakładem Warsztatów Kultury z Lublina w serii Wschodni Ekspres. Katerino, czy też Katiu, jak wolisz? Jak chodzi? Jak sobie? To jest trzecia twoja książka wydana w Polsce. I aby twoim czytelnikom i naszym widzom troszkę więcej o tobie powiedzieć, zdradziłeś mi przed spotkaniem anegdotę o tym, jak ukazała się pierwsza twoja książka w języku polskim. Czy zechcesz nam o tym opowiedzieć? Доброго вечора. Можу так розповісти. Якось сиджу я вдома, нікого не чіпаю. І якийсь чоловік з акцентом дзвонить мені прямо в телефон. Не мейл, не Фейсбук, не ніякий, просто в телефон. І говорить мені, ми тут в Польщі видали вже вашу книжку. І чи ви будете, чи ви захочете через там 20 днів приїхати на презентацію? Я думала такі речі з правами, організацією івентів, можливі тільки в Україні. І я, звичайно, кажу, а права, а угода, а якісь домови. Тому що перекласти книжку – це не то, що ти робиш зранку, наче прокидаєшся, маєш настрій і думаєш, а, видам книжку, і видаєш книжку, її хтось має перекласти перед тим. З'ясувалося, що якийсь час тому Богдан Задура, з яким ми були знайомі, він перекладав мою поезію, і я є великою шанувальницею його поезії. Приїхав до Львова на конгрес перекладачів і побачив, що в мене вийшла нова книжка. Він відкрив першу сторінку, там був вірш, він вирішив, що це книжка поезії. І купив її собі, тому що подумав, що якісь там попередні мої книжки я йому дарувала, він перекладав мою поезію, а цю він купив собі сам, приїхав додому. Ну, а то не вірші, то книжка прози. Він її прочитав, і, напевно, так вона йому сподобалась, що він її випадково переклав. Це те, що ти робиш зазвичай, коли тобі подобається книжка, ти просто читаєш книжку, вона тобі подобається, ти береш її і перекладаєш. Ну, і пізніше, коли директор видавництва Варкштати культури попросив його порадити якусь книжку, він сказав, та от Катерина Бабкіна, ось у мене і переклад є. І таким чином вони думали, що він якось зі мною про це домовився, і він теж гадав, що вони зі мною про це домовляться. Але історія виявилася з продовженням, тому що це третя книжка, і станом на зараз Задура вже переклав навіть четверту. Я мушу powiedzieć, що się oczywiście z tego zbiegu okoliczności bardzo cieszę. Podobnie jak się cieszy polska literatura. Swoją drogą, to jest dość ciekawe, bo przecież Literacka Nagroda Europy Środkowej Angelus jest siostrzaną nagrodą Wrocławskiej Nagrody Poetyckiej Silesius, której Bogdan Zadura jest laureatem za całokształt. Tym bardziej się cieszę, że książka przełożona przez Bogdana trafia do siódemki Angelusa. Jako osoba, która bywała w Polsce dość często, czy nagroda Angelus jest, była ci znana? Wiedziałaś, co to jest za nagroda? Так, звичайно, я знала про цей приз літературний, його отримували визначні українські письменники, не тільки викладні.
Я вже одного разу потрапляла в лонгліст цієї нагороди, власне, здається, з попередньою книжкою, яку переклав Богдан Задура. І я страшно була втішена і в шоці від того, що я потрапила в фінальну сімку. Мені здається, що це щось таке для великих письменників, а я ще поки такий доростаю. Szczególnie, że książka objętościowo nie jest olbrzymia. Jak my mówimy w Ukrainie, rozmiar nie ma znaczenia. Dobrze. Aby Państwu wyjaśnić pewien kontekst tej książki, warto powiedzieć, że to jest powieść i to jest zbiór opowiadań. To jest tak skonstruowane, abyśmy czytając poszczególne opowiadania dość szybko zrozumieli, że bohaterów tych opowiadań coś z sobą łączy. Całkiem niedawno, bo 24 sierpnia Ukraina świętowała 30-lecie niepodległości. Ta książka opowiada o młodych ludziach, poznajemy ich jako dzieci, które 1 września 1991 roku trafiły do szkoły. I ja, dobrze, nie musimy mówić o wieku, my w Polsce mówimy, że ani rozmiar, ani wiek nie mają znaczenia, no ale dziwnym trafem, w 1991 roku miałaś 6 lat. Chciałem zapytać, na ile to jest autobiograficzna książka? Co ma być długa odpowiedź? Może? Długa, porządna długa odpowiedź. Znaczy, książka ta загалом охоплює період приблизно 100 років, від 20-х років 19-го століття до 20-х років, до 20-го, пардон, до 21-го століття, теж 20-х років. Тобто це початок радянських часів плюс-мінус і вже 20-ті роки зараз. І те, що стосується автобіографічності в ній, за цим історія стоїть така, що я велика шанувальниця такого формату, до якого можемо віднести книжки Каті Петровської, мабуть, СТР, Мартіна Поллока, «Мерець у бункері», коли людина через документальну розвідку своєї родинної історії розказує якусь більшу історію. Така література свідчень, так? Велика історія вагомих для світу подій. Історія, безумовно, художня, хоча являє собою документальну розвідку. Історія, безумовно, поетична теж. Ну, я така сижу і думаю, у мене була така складна родинна історія з моїх там предків, прадідів, прабабусь. Що мені бракує, щоб написати свою таку історію? Нічого спочатку подумала я, але дуже швидко з'ясувала, чого саме мені бракує. Мені бракує родинної пам'яті минулого, яке у всіх українців є відрізане і відірване внаслідок багатьох подій історичних. Тому що я спробувала довідатись щось про минуле своєї сім'ї, але все виявилось занадто важко. Значить, прадід по одній з ліній був польський шляхтич, який в якийсь момент всі родинні статки пустив на обладнання одного з бронепоїздів для Леніна. Тобто, якби його вже не там не святкують. Якийсь час в радянські часи про нього була інформація в музеї революції в Москві. Тоді, звичайно, ці всі архіви були понищені. Крім того, в 37-му році його, звичайно, вислали і убили. Тобто, як більшовики прибирали якби всіх своїх соратників, тобто пізніше він був реабілітований в 50-х роках. Тобто, вся ця інформація теж є підчищена, акуратована і так далі. Далі інша частина родини походить з Донбасу. Дід мав поламану родинну історію, батько забрав його від матері там кудись до якихось інших людей. Ніяких, потім він поїхав, ніколи більше цих людей після війни не бачив, ніяких архівів, ніяких документів він не має. І, можливо, ці документи десь там збереглися, тільки зараз це окуповані території. І
в багатьох з цих місцях були активні бої, скоріше за все, цих архівів не залишилося просто навіть фізично. Коротше, дуже швидко я зрозуміла, що всі мої родинні розвідки можливі спираються на єдину річ, на розповіді людей, які я чула дитиною. Мало того, ці люди були здебільшого хорошими оповідачами. А що значить, що людина хороший оповідач? Що вона акцентує, що вона додумує, що вона конструює, будує історію, що вона доточує героїв і так далі. Тобто все це були хороші історії. Назвати їх правдою якоюсь історичною – це були історії моїх тіток, моїх прабабусь, прадідів. Десь якісь історії розповідались один раз як історія нашої родини, а другий раз як історія сусідів. Щось, якісь страшні речі, які сталися з кимось з родини, щоб не виносити на поверхню якісь болісні досвіди, досвіди насилля, ще чогось, оповідалися як досвід чогось, що сталося там з сусідською дочкою, якісь такі моменти. Тобто всі ці переплутані, перетравлені, перемішані історії мені дісталися вже в такому вигляді, що розплутати з них і дати тобі відповідь, що з цього є автобіографічне, а що ні, я не можу. І відтак я зрозуміла, що слід так само вчинити із сучасною частиною цієї книжки, тобто з цією історією останнього покоління героїв, тому що йдеться, вочевидячки, про декілька поколінь людей. І от всі ці їхні нащадки, оці п'ятеро дітей, з якими ми знайомимося, і потім бачимо їх як дорослих уже там в 20-х роках 21-го століття, їхні історії теж всі здебільшого з кимось сталися точно, але не в такому вигляді, не всі, можливо, з однією людиною і точно не всі зі мною. Я би назвала це біографічна проза, так, але чи автобіографічна, немає відповіді. Так, очевидно, маємо свідомість, то віднесення до Мартіна Полака тут є дуже, дуже цільне в розумінні акту літерацького, якого виніком є та książka. Jest też charakterystyczne dla książek nominowanych do Nagrody Angelusa ten środkowo-europejski kontekst, często bardzo historyczny, tak jak i tutaj. Niemniej współczesnego polskiego czytelnika, którym jestem po prostu, bardziej od historii, tak, gdyż ona jest w literaturze bardzo często powtarzana, to znaczy ten tygiel środkowoeuropejski, o którym mówimy, nie jest niczym nowym. Oczywiście każda historia jest ważna, każda zasługuje na to, żeby ją opowiedzieć, natomiast one traktowane syntetycznie są opowieścią o naszej części Europy, którą znamy. Więc mnie jako czytelnika polskiego współczesnego bardziej zainteresowało w tej książce to, że moment, w którym te dzieci, wtedy je poznajemy, idą do szkoły w wolnej Ukrainie, to nie jest tylko i wyłącznie ich edukacja szkolna, edukacja historyczna, ale też jest to edukacja do niepodległości. To znaczy, prawda, to jest sytuacja no, w jakimś najprostszym sensie zupełnie nowa w historii Ukrainy. Dzieje się coś tak ważnego, że pokolenie, które spotykamy, tak, w jakimś sensie jest pokoleniem wyjątkowym, prawda? Tak. Тільки ж річ у тім, що такі речі, як незалежність, вони не стаються так, як перемикач. Типу, оп, був Радянський Союз, ми вимкнули Радянський Союз. І тому це покоління, діставши це, загалом не знає, що з цим робити. Теж не знає, що робити з собою, і не знає, що робити з тим всім багажем, який я тут розкриваю через історії їхніх батьків, бабусів, дідусів і всяких інших родичів, про яких вони часом не знають теж. Але все це вони принесли з собою. І книжка загалом про те, як вони вчаться з цим, що як з цим жити, що з цим робити, як з цим собі дати ради.
Będziemy z tym się uporać. Оце для мене моя історія також. Ця частина розвитку конфлікту, безумовно, моя теж. To teraz jest dobry moment, żebym Państwu przeczytał fragment z tej książki, właśnie a propos tego, o czym rozmawiamy. Babcia Rywka, powiedziała Lila, najbardziej z nas jest nawiedzona, ale wszyscy inni też są szurnięci. Zdaje mi się, że przez całe życie byliśmy po prostu ludźmi, a tu nagle staliśmy się Żydami. Jeszcze jakoś wiosną, jak wracałam wieczorem do domu, Max nie zajechał na podwórko, wysadził mnie na ulicy, żeby nikt w ogóle nie zobaczył, że to on mnie przywiózł. Ciemno już było, on w samochodzie specjalnie nie palił, niczym ode mnie nie pachniało, ubranie na mnie jak spod igły, otwieram drzwi, a tutaj w przedpokoju wyskakuje babcia Rywka, a za nią cała kochana rodzinka. I ona tak zupełnie poważnie mnie pyta, niby podpowiada, że ja mam im zaraz coś powiedzieć. Na czym polega różnica między tą a innymi nocami? Pyta. Poważnie, mnie się aż przez sekundę wydało, że oni z nami, to znaczy ze mną i z Maxem, po prostu wszyscy czworo w tym samochodzie byli i teraz czekają na moją spowiedź o tym, co my tam robiliśmy. Nic nie zrozumiałem, powiedział Misza. To na czym polegała różnica? To był twój pierwszy raz, czy co? Łesia cicho się zaśmiała. Nina żuła gumę. Długi letni zmierzch ogarnął maleńką piaszczystą plażę i okoliczne oczerety i ścieżkę i ciepłe drewniane molo nad wodą. Gdzieniegdzie nad jeziorem unosiły się maleńkie chmurki mgły. Wieżowce w pobliżu już błyskały żółtawymi ognikami, jakby ktoś rozwiesił girlandy ciepłego, miękkiego światła. Dima trochę niewprawnie, ale ze smakiem zapalił. To jest po prostu tradycyjne pytanie, jakie powinny zadać najmłodsze dzieci w rodzinie, a to nieoczekiwanie jestem jeszcze ja, starszym na Pesach. Wtedy było tak, jakby Pesach. Różnica polega na tym, że tej nocy ja się macę i jakoś inaczej się leży. Prawdę mówiąc, nie zagłębiałam się. Dla mnie to wszystko jest jakoś dobrze. I tu przerywamy. Ci z Państwa, którzy nie znają jeszcze tej książki, koniecznie. Pytanie natury lingwistycznej. Bo choćby w tym fragmencie, w którym przeczytałem, rzeczy dzieją się na dwóch planach. Z jednej strony mamy do czynienia z jakimś bardzo istotnym odkryciem tożsamościowym, ale nie bardzo pomagasz nam to zrozumieć poprzez bardzo mocne nagromadzenie poetyckie, powiedziałbym, wewnętrznych metafor w samym zdaniu. To znaczy tutaj bywa tak, że słowo po słowie znaczą coś innego, złożone razem znaczą coś innego. To oczywiście gest poetycki częściej niż prozatorski. Co jest zagalom robota pismennika, nie? To jest na ogół praca pisarza. Tak, ale chciałbym, żebyś to rozwinęła i rozwinęła te swoje poetyckie źródła inspiracji czy twórczości i to, jak one się widzą z twoją prozą. Я пишу вірші, я пишу прозу, я пишу книжки для дітей, кіносценарії, п'єси для театру і перекладаю. І мені здається, це завжди одна і та сама робота, це трансфер емоційного досвіду. Оскільки, як ти бачиш, книжка не є дуже груба, то мені здається, що менше слів ти вжиєш для того, щоб передати щонайбільше досвіду емоційного, то краще, поза як світ великий, життя швидке, люди зайняті. Тому я економлю слова і складаю їх так, щоб разом їх було найменше, але вони дали читачеві найбільше. Tak, ja rozumiem. Zastanawiam się, czy taką literaturę mógłby równie dobrze przetłumaczyć nie poeta. Niepewna. Nie. Aha, no właśnie. Думаю, що мені дуже винятково пощастило і з тим, що це перекладає і хоче перекладати Богдан Задура. Тому що я є великою шанувальницею його поезії, і
Це велика удача, що я маю змогу говорити до польських читачів цим його голосом. І теж я маю відчуття, що це так добре працює, тому що наші інтонації, наші стилістики, і, можливо, ось це ставлення до слів економне. Хоча з того, як довго я говорю, у вас може не скластися такого враження, але я думаю, це економне ставлення до слів, у нас із ним дуже співпадає. Wróćmy do książki historii samej. Gdybyś miała dzisiaj zdefiniować swoje pokolenie, pokolenie 30-parolatków, właściwie wychowane w wolnej, niepodległej Ukrainie, gdybyś chciała powiedzieć coś pokoleniowego, bardzo generalnego, ogólnego, to kim dzisiaj jesteście? Я би сказала, я не знаю. Я не знаю. Позаяк дуже розрізнений досвід і дуже швидко змінюваний досвід несуть в собі ці люди. Так швидко міняється і розвивається впродовж цих років в Україні все, що важко мені виокремити якийсь поколіннєвий вектор того, як різні люди дають собі з цим ради. Я би жодним чином не генералізувала цього якось і не бралася би описувати. Це пошук. Це пошук свого місця, це пошук свого ставлення, це пошук свого розуміння, це пошук себе і це спрагле намагання якось ще серед цих всіх пошуків пожити. Просто побути в житті, от таке покоління. Як є такий китайський прокльон, щоб ти жив в годину змін. Так, ми по ходу дістали час змін. Оцей люди, які народилися трошки пізніше уже, тому що ми дістали не тільки злам Радянського Союзу. Ми дістали злам взагалі соціальних зв'язків, появу інтернету, поширення інтернету, появу соціальних медіа, зміну комунікації, зміну стандартів спілкування між людьми, взаємин. А після цього ми ще дістали ковід, ми тільки ж вписалися в одну парадигму, да? Відкритий світ, всі подорожують, глобалізація. Ми тільки вписалися в цю парадигму глобалізації присутності в великому світі, хоча ми виховані ще в контексті залізної завіси, і люди там, які ще на пару років старші за мене, вони, наприклад, дотепер думають про поїздки за кордон, як про щось таке, типу, людина була за кордоном, бо так було в Радянському Союзі. Ті, які ми вписалися і видихнули в те, що світ один, відкритий, від нас залежить, ми дістали пандемію, ми дістали закриття кордонів, перед тим ми дістали війну, яка відбувається на нашій території. Тобто скласти з цього всього одне, якесь одну єдину фразу, один єдиний опис поколіневий, я би не взялася ніколи в житті, ні. Так що домішлявим. Moje pytanie wzięło się stąd, że kiedy opisujesz w dużym uproszczeniu ten czas dojścia do niepodległości, kiedy cofasz się w historię rodzin, to wszyscy mamy takie wrażenie, że to trwanie w czasie jest bardzo długie, że rzeczy się układają bardzo powoli. Tak jak w czasach, kiedy nie było samochodów, trzeba było iść. Wszystko, prawda? Wszystko było wolniejsze. Taki jest ogląd historii. My się historii uczymy przecież wiekami. Tak, my mówimy XIX wiek, XX, XVIII wiek. Z punktu widzenia wieku XXI, mówienie, że coś się działo w XVIII wieku, jest absurdalne. Bo to było 100 lat. W czasie tych 100 lat mogło zdarzyć się, prawda, tyle rzeczy, które są bardzo ludzkie. Rodziły się dzieci, wiele pokoleń dzieci. Tak? W XVIII wieku czy w XIX nie było tylko jednego dziecka. Rodziły się dzieci, ludzie budowali domy, ginęli, palono im te domy. Zmieniały się granice.
i to bardzo znacząco, powstawały państwowości, kraje upadały, znikały. Co takiego jest, bo ja w tej książce to czytam, co takiego jest w tym nagromadzeniu, o którym wspomniałaś, czasu internetu, szybkich samochodów, samolotów, łatwości mimo wszystko przekraczania granic. Co w nas jest takiego, inaczej, skąd się u nas bierze ta ogromna zarozumiałość i przekonanie o tym, że jesteśmy w jakimś sensie wyjątkowi? A u nas jest takie przekonanie? I u twoich bohaterów też. No tam є прекрасна цитата, коли каже, коли вони обговорюють власне свої родини, звідки ти зацитував, і в кінці героїня каже: "А ми що, будемо такі самі кончені?" Теж будемо скончені? Ні, кончені то не. Ну, приїбані. Przepraszam. My будемо так кончені чоловік. Ми будемо такі самі кончені, і герої відповідає: "Ні, ми будемо кончені по-іншому." Skończenie wyczerpane inaczej. Świat inaczej. Tak, раніше też było bardzo, na przykład, zmian i zmieniały się kordony, zmieniały się, były pandemie, epidemie, wojny. Plus był w tym, że ty żył w swoim kutku świata i przeważnie A, про це все не знав. B, nie miał na це впливу. А тепер, наче, ми за бажанням можемо і не тільки дізнатись про все на цілому світі, а й зробити щось корисне. Є мережі благочинності, є міжнародні організації, є купа різних штук, до яких ти можеш долучитися через свій телефон. Це добре чи це погано? Це інакше. І ми маємо відчуття якесь, можливо, більше приналежності до світу. З іншого боку, ми все ще маємо це відчуття відірваності від свого минулого, яке, наприклад, маю я, тому що я можу взяти участь в панельній дискусії десь в Каліфорнії чи десь в Китаї, але я не можу дізнатися родинної історії свого діда, тому що, курва, все спалили на Донбасі, розумієш? От. І чи це унікально? Ні. Але це точно є цікавий контекст. Чи стоїть за цим зарозумілість? Теж ні, але щоб якось вижити в емоційно непростий час, ти мусиш в якійсь точці це все прийняти і полюбити. Того, що то є твій контекст, твоє середовище і твоє життя. І ти маєш насправді небагато впливу на те, яке воно, але маєш вплив на те, як до цього ставитися. І очевидно, що краще ти до цього ставишся, то простіше в кінці, ти ж собі з цим ради. Вєш, я ото питам не через припадок, бо коли читаю цю книжку, застанавливаю се, чи то є так звана повість поколеньова, то значить, чи, правда, в таким добрим традиційним літературним сенсі, czy jednak jest to powieść o bezradności indywidualnych ludzi, poszczególnych ludzi, którzy nie mogą o sobie mówić pokolenie? Szczególnie w takim kraju jak Ukraina. Roman pokoleniowej bezporadności. To jest powieść pokoleniowej bezporadności. Bezradności. Czyli no właśnie, no to bardzo dobrze, że to wybrzmiało. I to jest zresztą świetne określenie. Pokoleniowa bezradność. Po dwa w одному, про що ти говориш. Тобто ця безпорадність, яка є в цього покоління, вона не взялася ні звідки. І я показую, я намагалася показати в цих історіях, звідки вони її принесли, яка її тривалість. Чим були поламані ці люди, щоб вони передавали це далі наступним поколінням. З одного боку, важко про це все слухати з огляду на обсяг книжки, але уявімо собі, що я прибрала знаєш, історичний контекст, поза як це і так уже всі знають, про це всі написали, і залишила лише те, що відбувалося всередині в людей. І з одного боку, ці люди пережили страшні речі. З іншого боку, вони були змушені їх полюбити, тому що крім страшних речей, у них відбувалася молодість, відбувалася допомога, відбувалося кохання, відбувалися акти доброти, які вони навіть не могли, можливо, вчасно розібрати. І ти мусиш
щоб якось жити далі. Ти мусиш визбирати оце все світле, ці іскри маленькі, і передати їх далі також. Разом з безпорадністю, так, але передати теж щось інше все одно. Osobiste pytanie teraz, jeśli wolno. Który z bohaterów tej powieści, tych opowiadań jest ci najbliższy? W jakim sensie budujesz to na Łesi, prawda? Znaczy mamy taką... I to jest zrozumiałe, ale czasem odnoszę wrażenie, że ta twoja sympatia do bohaterów, twoje życie z twoimi bohaterami nie rozkłada się porówno. Хороше питання. Ну, стосовно Лесі, якби з Лесі ця книжка почалася. У мене був задум такої книжки, оці намагання зробити родинну розвідку, у мене з цього нічого не вийшло, але я ніяк не починала її писати. А тоді журнал, прости господи, Harper's Bazaar, це фешн-глянець, замовив мені оповідання. І оскільки вони знають, що я пишу, то вони мені його замовили і сказали тільки, ну, якщо можна, так, для наших читачів, чи без жестів, по можливості. І у них майже вийшло. Я правда хотіла написати оповідання про історію прикраси, яка є у мене в родині. Це золотий перстень з рубіном штучним, який, типу, нікому не підходить і нікому не пасує, але він є, його передають з покоління в покоління. Але, на жаль, наламалася історія з Harper's Bazaar'ом тим, що вони попросили у мене оповідання на номер травні. А в травні у нас Україна святкує День перемоги. Весь світ святкує День примирення і скорботи, тобто День пам'яті жертв, всіх жертв Другої світової війни. І у мене майже вийшло написати історію про прикрасу, але замість цього вийшло оповідання «Рубін», де є дуже багато життєвої трагедії, дуже багато крові, смерті, болю, загублених історій, доль і один теж золотий перстень з корундом. Тобто, ну і героїня, через яку я розповідаю цю історію «Рубіна», це Леся. Однак, коли ти говориш про те, що неоднаково розподілені симпатії, мені розходилося на тому, щоб всіх в цій книжці можна було зрозуміти. Очевидно, що не всіх можна зрозуміти чи пробачити, тому що тут є про такі речі, але розходилося про те, щоб говорити про всіх і про все, чесно і, по можливості, з любов'ю. Вспомнялась вчесній, a przynajmniej tak można było, takie wrażenie można było odnieść, że te opowieści są, że czerpiesz z doświadczeń znanych ci, korzystasz z czyjejś historii, prawda? W stosunku do każdej z tych rodzin to jest opowieść zasłyszana, i w jakiś sposób oczywiście literacko przerobiona. Czy też są tu elementy całkowitej fikcji? To, że tak, czegoś, co... Zwyczajno je też. Co tak. Trzeba było wszystko jakoś zlipić do kupy, wszystkie te inne historie. Тобто, ну, по-хорошому це сконструйовані персонажі, там є фантазійні елементи. Там є фантазійні елементи, які стосуються того, що я, наприклад, знала про якісь події. Але говорити про події не так цікаво, як говорити про почуття і про емоції. Натомість ти можеш знати про події і мусиш вигадати те, що відбувається в цих людей всередині. Тому елементи фантазійні є. Їх, напевне, менше, ніж елементів реальних. Але, знову ж таки, що ми беремо за реальність? То, що хтось один розповів комусь другому. Тобто це інша історія, це може бути фантазія, просто не моя. Wiemy już troszkę o konstrukcji tej książki, dlatego o to zapytałem, jak to jest, mówiąc, przepraszam Państwa za wyrażenie, zrobione. Czy jest coś, czego Tobie brakuje w tej książce? Czy kiedy ją skończyłaś, pojawiła się myśl, nie wiem, uprościłam coś za mało, tak? Niewłaściwie. Wymagało.
czyjaś historia, czyjaś opowieść powinna być bardziej rozbudowana. Nie, w tej książce był dosyć wielki i dobrze napisany fragment, jaki ja z niej wyłączyła, ale to będzie... Ale to będzie taka troszkę cheesy historia rozpowiadaty, taka... Okej, tam je, to będzie spoiler, tam je opowiadania pro... Tam jest opowieść o tym... Гомосексуальні взаємини, із історії про гомосексуальні взаємини я вилучила сцену сексу. Тільки не тому, що я якимось чином проти еротичних сцен в літературі, і вона була правда добре і майстерно написана, але річ у тім, що з огляду на те, як ставиться до цих речей суспільство, ця сцена перетворювала оповідання, яке є історією про щось, що не стосується загалом жодних взаємин гомосексуальних і неогомосексуальних взагалі, вона просто перетворювала це оповідання на історію про те, як один хлопець мав секс з іншим хлопцем. І тому я цей фрагмент звідти забрала. Тобто ми там залишено розуміння того, що це було, але немає опису. Тому що цей опис відтягав на себе увагу від того, про що взагалі оповідання є. А так, щоб мені здалося, ну так я думаю, всі зрозуміли, чому у мене такі не грубі книжки. Я якось так до цього підходжу. А книжки не грубі. Ага, так ще зложила, що мама акурат не книжки. Тому так виходить, тому що я отак з ними працюю. Бо я так, przepraszam, nie do końca zrozumiałem, później pan Bogdan wytłumaczył, więc teraz już rozumiem. Ale czy to był jedyny powód, dla którego ten powód, że nie, scena seksu nie miała takiego istotnego znaczenia, prawda, w opowieści. Czy to był jedyny powód, czy jednak brałaś pod uwagę odbiór społeczny? To mnie ciekawi. Nie, ja zawsze proti takich wszelkich suspilnych sprzyjaciół. Ja dużo nie toleruję... Społeczeństwo ma jakieś klisze na pewne rzeczy. Nie toleruję homofobii, antysemizm, mizoginię, seksyzm, rasyzm, ci wszystkie rzeczy nie toleruję maksymalno. Це є то, про що я встаю і говорю. З цією книжкою була прикольна історія. Певне видавництво купило у мене на неї права наперед. І коли я здала готовий текст, з'ясувалося, що там є це оповідання. І видавництво сказало мені, оу. Трошечки повільніше, якщо була шава. Сорі, так. Окей. І власне то видавництво, коли викупило мені право до друку, оказалося, що там є певна історія, яка... Про гомосексуальні взаємини. І вони мені сказали, ми не можемо таке видати. Ми можемо тебе видати. А я в 2019 році не була готова до того, що хтось... ну, не може видати оповідання про двох гомосексуалів, що взагалі, як? Ну, і відповідь була от така, і... Я не сподівала так. Ну, перепрошую. Сорі. Вже повтарю. Мені важливо було, що ця сцена змінювала те, про що оповідання, тому що оскільки ці теми тривалий час були табуйовані, викликають яскраві емоції, то коли ти читаєш, ти фокусуєшся на цьому, і оповідання з того, про що воно є насправді, реально просто перетворюється на оповідання про оральний секс двох чоловіків. А я хотіла говорити не про це, тому цей фрагмент. Всі обіграємо, що це ході тільки про секс оральний двох менших, а я акурат не о тим чат. Ale to było, że tak powiem, wkropione. Mhm. Jaki był odbiór? Przyznaję, że nawet gdybym chciał się do tego przygotować, to nie mam umiejętności językowych. Jaki był odbiór tej książki w Ukrainie? Odbiór krytyczny. Я більше знаю про сприйняття від людей, від читачів. Я більше слідкую в соціал-медіа за хештегами, за фотографіями. Критика, очевидно, якась була, і вона була окей, тому що якби було щось дуже погано, я би це запам'ятала. Мені сподобалося, що багатьох людей, просто читачів, непрофесійних читачів, ця книжка змусила подізнаватися і попригадувати свої родинні історії, обдумати їх, прожити їх і прийняти. Мені дуже сподобалося, що
Це почалося з того, що люди, читаючи книжку, вимушені були малювати собі карту персонажів. Тому що в якийсь момент ти розумієш, що все це одні і ті самі люди в різний період життя, але якщо є дистанція між подіями там 50-70 років, то воно так складно. І мені сподобалося, що люди малювали собі карти персонажей. І потім малювали собі такі карти своїх родинних історій, не обов'язково замовляючи чи здійснюючи якісь там, як це називається, розвідки, але просто теж згадуючи такі історії. Люди йшли до своїх бабусів, дідусів, про бабусів розмовляли з ними, намагалися більше зрозуміти про те, чому минуле було таке нездале, як воно було. І звідки вони взялися, такі, як вони є, що вони принесли з собою. Ja Państwa bardzo zachęcam do lektury tej książki, bo i w Polsce ona powinna wzbudzić to, o czym mówi autorka, to znaczy taką potrzebę, nie wiem, może głębszego zastanowienia się nad tym, skąd pochodzimy i kim jesteśmy. Tu wciąż wraca ten charakterystyczny dla dla Nagrody Angelusa wątek historii środkowej Europy wedle tego podziału, którego dokonała pierwsza przewodnicząca jury Angelusa, Natalia Gorbaniewska, mówiąc o tym, że do tej nagrody mogą zakwalifikować się książki z krajów dotkniętych oboma dwudziestowiecznymi totalitaryzmami. W tym sensie nikt tak nie tańczył jak mój dziadek Babkiny jest rzeczywiście niewielką objętościowo, ale wielką myślowo przygodą w próbie opowiedzenia sobie naszej własnej historii. Katia, jako organizator nagrody, mówiłem to już twoim kolegom, ja nie mogę za nikogo trzymać kciuków specjalnie. Nie wolno mi myśleć w jakiś sposób, no, który mógłby kogokolwiek faworyzować. Więc wszystkim wam życzę powodzenia. Gratuluję nominacji do siódemki. I wiem, że wybierasz się do Wrocławia. Tak, nominacja do Angelusa. I думаю, i wiem, że... Wybierasz się do Wrocławia. I znajesz, że ty zbierasz się do Wrocławia. Tak, dziękuję dużo za głęboką rozmowę, głębokie i ciekawe przeczytanie. I będę rada za możliwości prodążyć besiedę pro cię książkę. I przy nagłodzie zaklikaję wszystkich przeczytać dwie inne moje książki, jakie też wyszły w wydawnictwie Warsztaty Kultury. Tak jak ci kilka dziesiątków europejskich, polskich, serbskich i ukraińskich książek, jakie Warsztaty Kultury wydali się раніше. Ukraińskich książek, które Warsztaty Kultury wydają. Drodzy Państwo, Katarzyna Babkina, nikt tak nie tańczył jak mój dziadek. Bardzo dziękujemy. Jako, że nie mamy publiczności, sami sobie bijemy.